Гора пікуй. Тут нам відкривається Боржава і вже закривається. Головець на долоні. От ми і приїхали на водосховище. Тереблярідське водосховище. Річка Теребля тут протікає. Народ теж собі розбазувався. Рибку ловлять. Якісь люди ходять тут. Так. Такий мосточок, трошки поломаний. Там у нас мінеральне джерело. Тут річка. Там далі Колочава. Шукаємо собі притулку. Поломано трошки. І так, табір готовий. Ціла купа наметів. Така полянка. Всі бігають, щось ламають, палять, шуршать. Зараз будемо щось готувати. І так, вирушаємо на гору Топаз. Тут наш табір. Набрали мінеральної водички. І зараз по синьому маршруту йдемо вверх. Національний природний парк Синевир.
два блогери зустрілися. А зараз ми приходимо біля реабілітаційного центру хижих птахів. Тут приготуйтеся, я його зараз спугну. Він прилетить, цей великий, хто хоче знімати. Тут їх спасають. З цієї сторони я його зараз зайду. Так, хто в нас тут? Два і п'ять, та ти що, Орлан Білохвіст такий. Зараз він у нас тут появиться. Ох, ох. Нічого такий? Великий. Ух ти! Все, пішов на місце. Так, це на 100 боревітер. Боревітер степовий. От він у нас. Так, далі в нас балабан в тій клітці, але його десь не видно. Десь собі сховався. Тут у нас боревітер звичайний. Де він там у нас сидить? Він собі сидить знов в своїй базі. Так, далі у нас сапсан. Десь він тут. І хто у нас ще? Конюк звичайний. Тож десь себе сидить, заховався. Ну добре, йдемо далі. Он так виглядає центр з другої сторони. Ну а ми далі вверх. Пробираємося через хащі трошки. Траверсуємо. Пішли вверх. Такі кущики в нас тут. От і перший грибочок в цьому сезоні. Ай, козарик. Ну, живий він ще. Живий. Майже. Це трохи старший. Нічого, ми його лишимо. Йдемо далі, може ще щось попадеться. А от він господар того лісу. Тільки вже його трошки слимачки поїли. Ай, біленький грибочок. Пару днів би назад він би був в кращому стані. Ні, він же такий дряхлий. Лишимо його в спокою на розмноження. Перед нами яр. Яр, річка тече. Зараз будемо повертати круто вправо. І десь сюди будемо обходити. Тут так вниз. Нічого так пішло. Трошки вище. Чудо дерево по дорозі в нас. Такими тарілочками. Тут сюди печенька мають лежати на них. Тут такий фуршетний стіл сучасний. Дуже гарно. О! От і тут, та ти що? Та тут цілий комплекс.
Красота. І так ми вийшли на поляну. Довго-довго ми блукали по лісу. Трошки повернули не туди. І нарешті вернулись назад і вийшли на поляночку. І тут нас сюрприз очікує. Ось така пляшечка. Чернігівська. Ні, не пляшечка, а чорничка. От вона. Того року сезон чорниці не вдався. А то кажуть, що вона вся померзла. Ну вона не всюди померзла. І тут її так досить немало. Так що ми трохи попасемося. За цілий сезон, правда, відб'ємо? Вон дивися, як та полянка тянеться. І то ми оцією поляною мали йти. А ми йшли лісом і потім повернули трошки вправо вниз. От дійшли ми до інформації. От наш синій маршрут, який ми йшли. Якраз до мінерального джерела веде. Колочава центр. Так, Гропа. Климова, Ущорна. О, Ущорна 28 кілометрів. Хребет Красний Верх. Колочава. А то пас де? Чому нема? Нема. Тут такі мотоциклісти, квадроциклісти. І тут дорога пішла на Колочава. Ну а зверху маємо гору Стримба. Йдемо далі. От квадроциклістери. Наші хлопаки. І таки. Стримбочка. От і Колочава вже відкривається. Фу. Трошки підйомчики такі тут, нічого. Піднімаємося. Полонини вже внизу. О, тут ж традиція. Кавалерка тут теж. От вона кавалерка. Головний кавалер. Колочава. Так, трошки тяжко. І ось хребет. Хребет, на який гора Топаз. Вон там, де та вишка. Зараз будемо підніматися вон тою дорогою. Різкий такий підйом. І направо. Вийшли ми вже на хребет, де є гора Топаз. Отут відкривається такий краєвид на всю Колочаву. Стримба. Тут ми були весною
1700 метрів з чимось має. І село таке довге. Іван, чай. Так собі тут рясно росте. А от і топаз. Зараз ми подумаємо, чи ми до нього дійдемо, чи ні, бо ми трошки втратили час. Ще кілометр півтора до нього. От наші мотоциклетери, яких ми бачили по дорозі наверх, як вони всі тут женуть. Все-таки ми йдемо на гору Топаз. Останній підйом з таких камінь. Ну от Топаз. Ми з тобою зрівнялися. Зараз подивимося, погуляємо, що тут і як. Біжимо вниз. Які хребти гарні. Топаз. 2015. Ну і тут дальше пішла дорога на Менчу, куди ми планували зайти. І тут вигляд на Колочаву. Все, покидаємо гору Топаз. Посиділи трошечки, відпочили. Подивилися на краєвиди. І тепер йдемо. Тепер йдемо вниз. Вертаємося на нашу базу. Збираємося і їдемо додому. Отак Топасик від нас віддаляється, і ми від нього віддаляємося. Під іншим освітленням. Сонце вже отут у нас. Було якраз над ним. Десь над вишкою. Як все міняється в залежності від освітлення. Можна то саме знімати, фотографувати, і не зовсім інакше не виглядає. От тут також якісь туристи розбили собі табір. Ми подорожуємо далі. Дійшли ми до джерела. Тут воно було, або мало бути. На жаль, тут нічого немає. Тільки сміття одне. Шкода. Закінчується вже поляна.
хребет, по якому ми йдемо. І зараз вже йдемо на спуск в село. Вниз, зараз в ліс. І там так трошки круто буде місцями. Трохи бурелом. Ну, але такий поворот. Така дорога.